Більше спорту в житті. Управління молоді та спорту разом із біговим клубом «Флеш Ран» готують справжній спортивний фестиваль для хмельничан. До слова, він у місті пройде вже вдруге. Будуть представлені різні види спорту, такі як біг з перешкодами, дуатлон, біг та велосипед, скандинавська ходьба. А також буде кросфіт, дитячі локації, сцена також буде з екраном, де будуть творчі виступи артистів. Вік для участі у фестивалі «Воля Фест» не має значення, адже розваги та спортивні дистанції будуть розраховані для всіх бажаючих. У нас будуть представлені дитячі старти, це буде 100 метрів, можуть приймати дітки від народження, тобто мами можуть навіть з колясочками прийти і прийняти участь, до 6 років. Також буде дистанція 500 метрів, дорослі в нас дистанції – це 2 кілометри, для початківців – це 5 кілометрів, більш такі довша дистанція. І найдовша дистанція – це 10 кілометрів і 16 перешкод. Вхід для дітей безкоштовний, а от для дорослих діє стартовий внесок. Адже головна мета фестивалю – збір коштів для наших захисників. Зареєструватись можна онлайн, процес вже триває. Вартість стартового внеска на сьогоднішній день становить 800 гривень. У нас реєстрація проходить на сайті flashrun.org. Будь-хто може зайти туди, зареєструватися і прийняти участь. У нас вже більше 100 учасників, 100%. Минулого року участь у фестивалі взяли не тільки хмельничани, а й спортсмени з різних куточків України. Цьогоріч заявки від них отримали знову. Від забігу в учасників залишиться і згадка – спеціально розроблені єдині у своєму роді медалі. Кожен учасник отримує у нас авторську медаль, яку розробляли ми, тобто вона буде дуже гарна, отримує подарунки від спонсорів та багато класних емоцій. Розпочнеться фестиваль 27 серпня о 7 ранку і триватиме увесь день.